21 грудня о 8 годині вечора по вулиці Івана Кожедуба, 359, у двохповерховій будівлі колишнього цеху по виробництву меблів виникла пожежа. Розмір будівлі – 70 на 20 метрів. До гасіння було залучено 50 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки ДСНС. Інші будівлі та споруди не постраждали. О 10 годині вечора пожежу локалізували. Жертв та постраждалих немає.